Опора оприлюднила соцдослідження, яке проводила серед жителів Івано-Франківської громади. Питали про пріоритети розвитку, джерела інформації, зацікавленість політичним життям, втрати, бачення майбутнього тощо. Результати опитування готова розповісти Оксана Гуменяк. Продовж вересня представники опори опитали 400 жителів Франківської громади, з них понад 9% – внутрішньо переміщених осіб. Люди озвучили наступні пріоритети її розвитку. Це мають бути програми допомоги військовослужбовцям, робочі місця і підприємництво, і соціальна інфраструктура – це і школи, і садки, і медичні заклади. Також ми хотіли спитатися в респондентів, вони нам відповіли, що в майбутньому вони бачать, що найефективнішими в розвитку громади будуть брати участь молодь, військові і ветерани, і підприємці малого та середнього бізнесу. Чверть жителів через війну втратили дохід або ж роботу, але більшість опитаних позитивно оцінили проживання у громаді. Жителі сіл при цьому побачили підняття рівня якості послуг, які надаються міською територіальною громадою, можливо, на фоні того, що вони мають з чим порівняти, що було до цього, так, після приєднання. Також дуже цікавим є якраз питання про те, чи варто надавати можливість внутрішньо переміщеним особам голосувати на місцевих виборах, і більшість мешканців зазначало, що це варто робити. Тобто, розуміючи про те, що ці люди не мають можливості повернутися в свою громаду, але вони мають мати право проголосувати на наступних місцевих виборах, мати певне представництво. Основними джерелами інформації про життя в громаді її жителі озвучили канали у месенджерах 70%, соціальні мережі 50%, інтернет та ЗМІ 36%. Далі йде телебачення та спілкування із друзями. 76% жителів Франківської громади цікавляться місцевою політикою, 22% не цікавляться.